Привіт! Сьогодні я вам хочу показати свій догляд на літо. Обрала косметику, яку буду використовувати 3 місяці літа. Давайте, як зазвичай, почнемо з засобів для волосся, тому що це такі найбільші банки. Ось такі в мене зараз два засоби, така пара від польського бренду Romantic Professional. Це в мене шампунь і, звісно ж, бальзам для пошкодженого волосся, для сухого волосся з аргановим маслом, з кератином. Величезні такі банки по 850 мл. Пам'ятаю, купувала їх в АТБ, хоча вони також представлені і на мейкапі. Свої враження, звісно ж, детальні я зазвичай розповідаю в порожніх баночках, а в таких відео про догляд можу щось там сказати, тому що ще я в процесі використання, ще в мене відгук не остаточний, але про ці засоби вже можу сказати, що вони досить такі посередні, абсолютно звичайні, нагадують просто якийсь мас-маркет і ніякого професіонала тут, звісно, не побачила я. Так, але, звісно ж, я використовую десь половина, там вже залишилося, тому не знаю, вистачить мені до кінця літа чи ні. Поки що нічого на заміну не беру, буду добивати ці величезні банки. А, і ще один засіб також входить до цієї серії, ось такий спрей Romantic Professional, спрей, який регенеруючий, так само як шампунь і бальзам. Не знаю, може він трошечки допомагає розпутувати волосся, його розчесати. Я його наношу перед тим, як сушити феном. Ну, можливо, щось він справді робить. Поки що тільки почала його тестувати нещодавно. Так, що стосується волосся, це все. Так, досить таки небагато засобів зараз у мене. Наступне, це давайте поговоримо про догляд за обличчям. Ось така пінка зараз у мене у використанні, вона ще з весни у використанні, тому що тут величезний об'єм, 225 мл, десь приблизно ось так її залишилось, четверта частина, думаю, що найближчим часом вона має вже закінчитися. Мені подобається ця пінка, тому я не чекаю того моменту, коли вона вже закінчиться, вона справді непогано очищує, зранку дуже приємно її використовувати, швиденько наніс цю пінку, швиденько її змив і все, обличчя трошки стало чистішим, ніж було. Гіалуронова пінка Peptide Plus, чесно кажучи, абсолютно не знаю, що ще про неї сказати, мені її привозили з Ізраїлю. Так, наступне, що в мене ще є для обличчя, це ось такий гель для вмивання. Взагалі в мене тут майже ціла серія, ну як майже, 3 засоби по догляду за шкірою обличчя від Simple. Популярна зараз у нас марка, тому що за кордоном вона вже дуже давно, десятиріччями просто вже популярна, до нас вона тільки от декілька років як дійшла. Це міцелярний гель для вмивання, його тут ще досить таки багато, тому що я його використовую тільки тоді, коли змиваю макіяж з обличчя. А оскільки я наношу макіяж зараз досить таки рідко, тому і гель дуже економно використовується. Не часто я його беру, але стоїть на от такі випадки. Цей гель, знову ж таки, я розповідаю зараз свої враження, тим самим дуже сильно розтягуючи це відео. Не знаю, чи варто це робити, тому що, знову ж таки, в порожніх баночках потім буде все те саме. Гель, в принципі, мені подобається. От так скажу, загально. Більше подобається, ніж ні. Те ж саме стосується тоніка. Ось такого, навіть тонер тут написано. Я думаю, всі чудово знають ці продукти, тому що вони справді зараз розпіарені, багато хто їх купує, тестує. Я також придбала ще міцелярну воду, тому що про неї також дуже багато гарних відгуків, але поки що поставила її в запас, бо є інша у використанні. Заспокійливий тонік. Абсолютно стандартний прохідний тонік, має місце бути, непоганий. І ось такий ще маю гель для шкіри навколо очей. Тут величезний об'єм, як для такого продукту, з цілих 25 мл, тому вистачить, думаю, мені його надовго, до кінця літа точно. Я вже його використовую, здається, з травня. Так.
Десь уже місяць точно я його використовую. Він справді такий гель, досить такий, як гель, ріденький. І трошечки так охолоджує шкіру. Для літа це прям ідеально, іншого мені нічого і не потрібно, наскільки я можу судити з станом шкіри навколо очей. Так, ще що стосується обличчя. Ось такий крем взяла у використання від Evelyn. Корейські ритуали інтенсивно зволожуючи крем-гель. Тут ще у нас іншою мовою написано все було. Для сухої та дуже сухої шкіри, ну, для літа він чудовий. Він такий, як густий гель, досить таки швидко вбирається, освіжає шкіру, трошки зволоджує, але для сухої і дуже сухої шкіри точно ні, тому що ну, цього зволоження однозначно буде недостатньо. Навіть влітку я відчуваю, що прям не супер-пупер в мене зволожена шкіра після цього гелю. А якщо використовувати його в холодну пору року, ну це буде взагалі дуже-дуже легенький крем, тому не знаю, чому його прям так назвали, інтенсивно зволожуючи для дуже сухої шкіри, та ні. Ну це щось не з цієї опери точно. Для літа саме те, але, думаю, для осені, зими мені було б його недостатньо. Так, ще, що стосується обличчя, згадувала вже міцелярну воду. Ось така зараз в мене у використанні від Evelyn з кокосом. Відома також серія, в мене дуже багато було засобів цієї серії. Залишився ще один крем, який я буду брати у використанні вже восени або взимку. І ось така міцелярка, яку, власне, влітку буду активно використовувати. Величезний тут об'єм, 400 мл. Вона, як і всі міцелярки від Evelyn, чудово працює, бюджетна, але дуже добре змиває макіяж, і ніяких претензій в мене і до неї, і, в принципі, до всіх міцелярних вод від Evelyn немає. Так, а ще, що стосується обличчя, я не впевнена, що мені вистачить цього крему на всі 3 місяці, тому що там не повна туба. Я вже його використовувала раніше, коли тестувала, щоб вам розповісти своє враження. Тому ось такий ще гель я візьму від Віши. Оця відома сироватка 89. В мене така міні-версія. Треба ось цю баночку буде закінчити. І якраз таки вона підходить тільки для літа, тому що ну, взагалі майже нічого не робить. Там ніякого там, зволоження я від неї не бачу. Це от чисто на спеку, на літо ще можна. Тому зараз треба її використати, коли така спека. Так, ще що стосується обличчя. Хочу взяти ось такий скраб від Ellen Cosmetics з порошком абрикосової кісточки. Влітку думаю, що треба все-таки використовувати скраб. Зазвичай я, ну якось я останнім часом не дуже їх люблю використовувати. Всі, які в мене були, я всі закінчила. Ось цей тільки один придбала. І, мабуть, влітку вже почну його тестувати. Має бути з ароматом ананасу або абрикосу. Побачимо. Для літа якраз те, що треба. Так, ще я думаю, що, можливо, цього тоніка Simple мені, звісно ж, не вистачить, тому що там менше половини вже залишилось, тому я візьму ще використання після Simple ось такий тонік. Це тонік у нас, так, тонік матуючий Білінда. Також популярні дуже ці тоніки, думаю, що багато з вас, хто про них знає. Я його нещодавно придбала в Сільпо на знижках, і для літа, я думаю, це просто буде ідеальний варіант. Має тут бути, скоріш за все, якийсь аромат лайму, огірка, він має бути матуючий. Ну, для літа, я думаю, саме те. Тому не буду його в далекий ящик відставляти, візьму його вже влітку. Так, наступне, ось така маска. Маска, яка вже дуже давно в мене. І я ніяк її не закінчу, хоча вона така маленька, тут десь 30 грамів, але ну все ніяк. Це така стандартна біла глиняна маска від Yves Rocher, яка дуже так конкретно сушить, підсушує шкіру, очищує, матує. Ну така, знаєте, прям справжня глиняна маска. Я такі маски не часто використовую, якось я не бачу для себе сенсу прям настільки агресивно висушувати свою шкіру.
Тому якось дуже рідко її використовую і маю надію, що влітку, вже цього літа, я нарешті її закінчу, тому що ну там десь приблизно половина вже залишилась. Ну, треба вже, тому що я думаю, там термін придатності вже вийшов, а якось, знаєте, викинути шкоду, треба все-таки закінчити. Так, ще що стосується обличчя. Ага, ось такий гель ще буду брати у використання. Звісно ж, я його буду також тестувати, але загалом я його буду ставити у використання чоловіку, тому що всі ці гелі My Face у нього дуже швидко закінчуються, я їх постійно купую. Цього разу буде ось такий, їх там два види. Ось такий, здається, ще він не використовував для глибокого очищення. Для всіх типів шкіри, для нормальної комбінованої, зелений чай, алоє вера, дуже бюджетні гелі і дійсно непогані за свою вартість. Так, ще що стосується обличчя, ще не показала вам всі маски, які в мене тут є, які також вже дуже довго чекають свого зіркового часу. По-перше, ось така маска корейська Diamond від S&P. В мене було багато ось таких сашеток, колись Ватсон давав їх у подарунок до замовлень і назбиралося в мене їх багатенько. І от, здається, це остання вже, яка залишилась, і треба її використати. Так, тканинні маски. Ось таку хочу взяти G-God з вітаміном. Ну, тому що вона в мене, не знаю, асоціюється з літом, така яскрава, з лимончиком. Думаю, якраз для літа має підійти. Не знаю, що там вона має робити. А, ну, вітамінна. Вітамінізувати шкіру, мабуть. Ось така чорна маска, якась очищуюча від BioAqua з гіалуроном. Мабуть, має зволожувати. Ну, побачимо, теж треба вже використати. Так, що стосується ще тканинних масок, ось така від FarmStay з бамбуком. Ще від FarmStay ось така з морквою. Також вітамінна і заспокоююча. Ось така від V7 зволожуюча якась з апельсином. Вітамінна також має бути, тому чому б і ні. Так, а і ще ось такі дві маски від чорного жемчуга. Дуже довго в мене вже лежать. Якісь тут двохкрокові маски з гіалуроном зволожуючі. Також тут і глиняна, і якась аква. І ось така з каоліном для очищення, чорна і рожева. Також, знову ж таки, через те, що довго лежать, хочу вже закінчити їх, використати їх, точніше. Так, і ще, думаю, ну, звісно ж, ось ця пінка від ізраїльського бренду в мене вже закінчиться, думаю, досить таки скоро, ну, не знаю, може ще на місяць мені вистачить. Але літо в нас довше, тому хочу взяти замість неї ось такий ще засіб. Гімалая Fresh Start з чорницею. Так. 100 мл. Тут ось такий гель з якимись там скрабуючими частинками. Ну, власне, влітку хочеться ось таке щось взяти, тому хочу дуже його спробувати, протестувати. Невеличкий у нього об'єм, ну, спробуємо. Так, далі. Ще, що стосується обличчя, це ось такий бальзам для губ, який хочу я активно добивати. Ось такий макарунчик. Я його колись купувала на касі в Брокарді. Там, бачите, вже денце видно. Тому не так вже багато його залишилося. Він мені подобається. Ну, аромат його не дуже мені подобається, тому що тут такий насичений аромат троянди в косметиці. Я його не дуже люблю. А от як він працює на губах, мені подобається. Так, що стосується обличчя, це все. Давайте тепер перейдемо до засобів для тіла. Гель для душа зараз взяла ось такий у використання, хоча неодноразово вам розповідала, що буду його використовувати як рідке мило, але жоден дозатор, який в мене був, не підійшов сюди, щоб використовувати його як мило. Тому вирішила, буду використовувати за призначенням як гель. Декілька разів вже його тестувала. Pet Rock, якийсь Be Trendy, це гелі, які представлені тільки були у Watsons, думаю, зараз їх вже немає, і на літо, думаю, підійде мені. Так, наступне, це, давайте
про рідке мило поговоримо. Зараз у використанні ось таке від Балія з кокосом і лотосом. Тут великий об'єм, 500 мл, але його вже залишилось приблизно половина. А тут був такий казус з цим дозатором, тому що як тільки я його поставила у використання, почала видавлювати засіб. Звідти пішло щось таке страшне, коричневе, якесь просто жахливе. Я відкрила і побачила, що там ось цей дозатор, як це буває часто, ось ця пружинка, скоріш за все, проржавіла. Не знаю, скільки років цьому гелю, що з ним таке сталося. Можливо, мені продали вже якийсь старий гель, який довго лежав десь. Не знаю, я його купувала рік тому, тому не так довго він в мене і лежав. Але потім я це все виприскала. І все, пішло нормальне таке прозоре мило, і ніякої цієї ржавчини вже не було. Ну, бувають такі казуси, в цілому мило непогане, у всьому іншому. Так, далі, після нього, звісно ж, треба ще щось використовувати до кінця літа, тому взяла ось такий дойпак від Origami, який я купувала в епіцентрі, лимон та базилік. Цікаво буде спробувати від Origami. Ніколи мила в мене не було, тут великий об'єм, пів літра, залью його в ємність, звісно ж, з дозатором і буду тестувати, буду використовувати. Так, що ще стосується тіла, ось такий я взяла новенький використання гель для інтимної гігієни з екстрактом зеленого чаю та бавовни від Ombrello з Єви. Величезний об'єм, 400 мл, точно мені вистачить до кінця літа, ще й на осінь. От, тому перед ним у мене був також гель для інтимної гігієни з Єви «Літо». Неодноразово вже також я його купувала, досить таки хороший і бюджетний, і Ombrello також не гірше. Тому то той купую, то цей, якось так. Чередую. Так, далі для тіла ще ось такий засіб. Це сольовий скраб зволожуючий від Maybody, також з Єви, їх власна марка, з малиною, чорницею і манго. Маслом манго. Він такий яскраво-рожевий, досить насичений, такий ягідно-фруктовий, якийсь такий хімозний, дуже-дуже яскравий аромат, як і колір. Сам по собі скраб мені дійсно подобається. Тут справді сіль, яка добре шліфує шкіру, і для літа він мені абсолютно підходить. Так, наступне це ось така пінка для гоління від Isana з алоя. Здається, це пінка для чутливої шкіри. Цих пінок мені вистачає на дуже довгий час. Ця, думаю, також ще не скоро закінчиться. Вони дійсно круті, ці пінки мені подобаються. Так, наступне це ось такий гель від Evelyn алої. Величезна тут банка, 400 мл, і вже досить таки давно він в мене у використанні. Я використовую його після гоління, щоб заспокоїти, щоб якось освіжити шкіру. І цей гель, в принципі, з цим справляється, досить таки приємний. Нещодавно з ним також був казус, тому що закінчився гель для душу у чоловіка, і він шукав, щоб взяти на поличках моїх, і він подумав, що ось цей гель алоя – це гель для душу, і він просто прискав і прискав з цього дозатору на губку, але, звісно ж, нічого не пінилося, ну, власне, трошечки він так використав мого гелю, не за призначенням, було дуже прикро, тому що я його обожнюю, а він отак взяв і намагався його намилити, що досить таки смішно. Ну, власне, і смішно, і сумно в той же час, тому що просто так дарма виприскав якусь частину гелю. Так, хочу ще взяти ось таке золоте сяюче молочко для тіла від Evelyn з маслом кокоса, ший колагеном. Воно має робити такий, знаєте, як
пишуть glow effect, також і зволожувати шкіру, давати еластичність, упругість. Воно таке золотистого кольору. Мені чим воно нагадує автозасмагу. Бачите, таке якесь коричневе з шимером. Ну, для літа, я думаю, що саме те, якраз колектне літо його наносити на шкіру, можливо, дійсно буде якийсь такий гарний сяючий ефект там на ніжках, на ручках. Чому би ні? Спробую. Ще в мене є таке рожеве. Але поки що буду тестувати золотиста. Так, наступне – це в нас засоби по догляду за руками. Зараз у мене використання ще з весни ось такий крем для рук від Balea з Buttermilk цим маслом, молочним якимось маслом і лимоном. Тут такий насичений лимонний, є такий солодко-лимонний аромат і великий об'єм, тому економно використовується. І, звісно ж, мені його не вистачить, тому що я хочу взяти ось такий ягідний крем Just Kawaii зволожувальний. Цікаво буде його спробувати. З набору він у мене, там два таких, і от один із них вирішила взяти вже у використання, нещодавно купувала. Так, і засоби ще для ніг у мене тут є. Обидва вони охолоджуючі, тому що влітку, крім охолодження, для ніг мені нічого і не хочеться. Перше, це ось такий засіб, вже не знаю, яке літо по рахунку він у мене у використанні. Німецька фірма якась, Schuss Vogel, якось так, я не знаю, як це читається, скажу чесно. Такий дезодорант для ніг, який я купувала не для того, щоб як там прибирати запах ніг, а для того, щоб надавати якусь свіжість, охолоджувальний якийсь ефект для ніг, тому що, ну, в ноги жарко влітку, як і в інші частини тіла. От, і хочеться якось надати собі якоїсь свіжості для втомлених ніг. Цей засіб, він так прям дуже інтенсивний, як будь-який дезодорант. І прям, ну, після нього треба кудись тікати в іншу кімнату. Тому я дуже рідко його використовую. Охолоджувальний ефект з ароматом лимону є там на якусь хвилину і все. Тому, а терпіти потім цей запах і дихати ним, ну, якось так собі. Тому, ну, стоїть вже дуже давно, не знаю, може іноді буду прискати на ноги. І ще з цієї ж марки ось такий охолоджувальний гель для ніг. Дуже-дуже, знову ж таки, це все потрібно. Краще брати в такому форматі, ніж оці спреї. От вирішила спробувати. Тут, здається, в нас в складі так, ментол. Тому він просто дуже також має інтенсивний аромат, що прям роз'їдає очі. Дуже-дуже інтенсивний. Після нанесення його на ноги треба обов'язково йти мити руки з милом. Тому що якщо ви там потрете око чи ще там якусь слизову, у вас буде все пекти. Ну, це прям справді такий термоядер. Знаєте, ніби зубна паста, такий термоядерний гель. Тому треба також ним бути акуратними. Ну що ж, ось такий приблизно догляд в мене буде цього літа. Сподіваюся, відео вас хоча б трошки розважило, було для вас цікавим, щось, можливо, ви дізналися для себе нового, корисного. І побачимося скоро з вами в нових відео. До нових зустрічей!